rodzina się 20 kilometrów stąd, to teraz Buski rejon. Ale w ten czas pracował tylko w Złoczu, w Kościół i Lwów, w Petebra. I mój ojciec, a ja maleńka była, albo do Lwowa potrzebno było na mszy jechać, albo do Złoczowa. No i tak, kto poszedł w prawosławie, wszelkie byli. Te bogatsze, mądrejsze uciekli zwiedzę. A nasza wieś to tak była, nazywa się Pietrycze. Na pewno, tak jak ja teraz думаю, to 60, ja już 75, minęła, była maleńka, ale co pamiętam, że gdzie taka była po sąsiedztwu Skorżawa nazywa się wieś, to tam tak kościół i tam koło kościoła byli Polacy. A cerkwa greko-katolicka była okrema, to tam spalili te. I ja pamiętam, te oczy moje widziały, jak to все z полом я был. А кто спали? Не мускали вандровцы. Вандровцы палили, вот там Латву было палить. Мы сами поляки. Сами свои. Сами, да. А у нас там была хата, українська хата, польська хата, та хата там. І там українська під соломом, соломом. Ще, ще, ще. Ні, а польська трошечки багатша під черепиця або бляха. Це не та не було ще. І не можна було палити той сіпу, хто рогата згорів. Тут соломом згорів, на українці, і тому шепці, і та я не замерзла, отак, отак то було. І в нас так половина, половина. Чи жили, жили собі, по-моєму, згоді? Повиїхали, і потім стонд тут українці приїхали, і так, і ми назвали їх лемки. Лемки, і приїхали, і так жили. А що цінські? Бо ви тут говорите, що він тільки так приблизно, ну, десь тут був, але Вороняки. А він так туди. Всюди, це всі пам'яти. 20 кілометрів, і то вже другий пам'ят. І ми ксьондза привезли до тата. Запорожцем я вів з нього. Запорожцем отим зірьоним. А ксьондз так і був, може, в'єнче ще. Дружечка такий маленький. Що? Ми завезли, поховали, ну а лемки і такі засуфани такі люди всюди є. Мовили, о, якщо це бенджі ховать, ніх не пшейте на похорон. Погрів? На погрів. Ну, то, як кінчає. І що я хочу сказати, що Чвіський приїхав, поховав, а тато був коваль. Коваль, коваль. І всім... Фертель. Всім працював. Бідним не брав задарма, був. Бутика, лопатка, щось потрібно робити, а я була чисто маленька. А люди всі пішли. І були цілі цвинтар, як цвинтар, повно люди, і на ксьондзу, і цінську, біскупу, то ж їм варто сподобалося. Дякую.